10 способів відчути справжню радість. Радість – це щось більше, ніж задоволення чи щастя. Радість дарує нам цілісність. Вона торкається нашого тіла, серця та духа. Вона змушує нас танцювати, співати та сміятися. Радість розфарбовує наш світ різними барвами. Не можна змусити себе радіти, але розвивати в собі відповідне ставлення до світу і людей ми можемо. Деякою мірою наш психоемоційний, фізичний та духовний стан залежить від нас. Ось кілька способів віднайти радість, що безперечно можуть стати альтернативою безкінечному бурчанню. Перший. Відкрий своє серце. Відкрити своє серце означає бути готовим бачити добро довкола нас. Слід розвивати певну вразливість, відкривати очі та серце, щоби помічати не самі лише недоліки. Варто вчитися розпізнавати те, що в результаті принесе нам радість, і відкидати все, що може стати потенційним джерелом смутку чи страху. Друга. Насолоджуватися простими речами. Часто прості речі здатні подарувати нам велику радість. Дрібниці, на перший погляд, здатні відкрити для нас красу і велич самого Бога. Краса природи, захід сонця, величність лісу, дитяча усмішка, смачна кава зранку – усе це здатне подарувати нам радість, якої так прагнемо. Третя. Бути тут і тепер. Зосередження на праці, яку ми виконуємо саме зараз, так, наче це найважливіше, що ми коли-небудь робили, також можливість осягнути радість. Часто ми витрачаємо час на те, що оплакуємо минуле або маримо про майбутнє. Проте одна єдина річ може допомогти нам виправити зроблені помилки і якось вплинути на наше майбутнє. Слід добре виконати те, що маємо зробити сьогодні. Саме на цьому слід зосередитися. Четверта. Довіряйте. Довіра – це акт віри Бога та Його постійне піклування. Це віра в себе, в іншу людину та життя загалом. Довіряти – це приймати життя з його злетами та падіннями, радощами та турботами. Позаяк, навіть якщо ми не розуміємо, чому діється так, а не інакше, ми сподіваємося, що все вийде нам на добро. П'ята. Любити ближніх. Радість іншої людини стане справжнім джерелом і нашої радості. Турбота про ближніх, спілкування з ними принесе щастя і задоволення й нам. Більша радість у тому, аби давати – навчає Біблія. Шоста. Бути творчим. Розвивайте креативність і будьте творчими навіть у дрібницях. Це принесе вам радість і прикрасить буденність. Творчість дозволяє нам нав'язати контакт із собою справжнім, особою на образ і подобу Божу, яка здатна творити. Креативність не зарезервована лише для визначних митців. Усі ми можемо бути творчими щодня в наших звичних обов'язках і улюблених заняттях. Взагалі, до життя слід ставитися як до витвору мистецтва і не дозволити, аби нас поглинула рутина. Сьома. Дякуйте. Люди, які вміють дякувати, переживають більше позитивних емоцій у житті. Варто писати списки вдячності, говорити спасибі рідним і зовсім чужим людям. Ця звичка рятуватиме в непрості моменти. Навчить згодом сприймати випробування як благословення та розпізнавати дію Божого провидіння. Це допоможе нам помічати добро в інших людях. Восьма. Відпустіть. Парадоксально,
Та якщо перед лицем труднощів і безвиході ми зуміємо погодитися з ситуацією, прийняти її саме такою, то знайдемо радість і полегшення. Ми маємо змиритися з фактом, що не все перебуває в зоні нашого впливу та контролю. Поза як житимемо у стані постійного стресу і напруження. Ми маємо довіритися Богові, робити, що нам під силу, прийняти непевні ситуації, погодитися, що результат може бути не таким, як ми сподівалися. 9. Наполегливість. Наполегливість та витривалість у тому, що ми робимо, завжди буде для нас джерелом радості. Долання перешкод, що часто вимагає особливих зусиль, стане для нас джерелом особливого задоволення, адже зробить результати ціннішими, навчить цінувати здобутки. Це формує характер і допомагає осягнути мету. 10. Слухайте Бога. Аби відкрити істинну радість, часто не треба робити взагалі нічого. Варто лише залишитися на самоті кілька хвилин, збагнути, що зовсім поряд і завжди дуже близько є той, хто нас любить по-справжньому. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування.